треснеш. Давай дуже смішного. Дякую. Благодарю. Богдан, куча вітера. Ну я колись там був. У меня эта идея возникла после американского сериала Generation Kill, вот, где там были фразы про очень круто было сейчас бы пиццы поесть там на передовой и так далее. И реально в голове крутилось, что это реально очень крутая идея, тем более помню, когда сам находился на позициях, когда мы там ели сгущенку с печеньками, вот, и прочую там всякую такую невкусную штуку, вот, и что реально очень хотелось бы горяченькой пиццы или там еще что-нибудь такого горяченького, вкусного. Хлопці, які там сидять в недосипаючи, ну, кажучи, під постійними обстрілами, бачачи те, як людина з піцею приходить до нього, просто розуміє, що він не, як мінімум він не один, так? І за ним дуже багато людей, які за нього моляться, хвилюються і які вболівають за його перемогу і за його здоров'я. Пацани, я вірю, блядь, тільки не удаляю.